У святковий день на вулицях села стояв особливий аромат. Готувалися до урочистостей і місцева пекарня. Масляна йде, блин та мед несе, говорить народна мудрість. Тому не спекти на масляну млинці те ж саме, як зустріти Новий рік без ялинки. Гора млинців на столі означає багатство і процвітання оселі, кажуть старожили села. Тому саме дегустацію млинців, свіжоспечених у Гришинській пекарні, жителі і відкрили свято. Ось перед глядачами з'явилися і учасники театралізованого дійства. У Гришиному масляну відзначають за всіма традиціями, з піснями, загадками та подарунками. І, звичайно ж, веселими усмішками. Вже другий рік поспіль у Гришиному масляну святкують завзято, дружно і галасливо. Обрядові та народні пісні за традицією виконували учасники місцевого хору. Ігри та веселі конкурси для дітей і дорослих створили атмосферу загального свята, дали величезний заряд бадьорості та гарного настрою. Хороший праздник, той, нравится мені, це традиції того общества, населення всього і той. Хороше настроєння всіх, усі веселі, довольні, от прийшло багато людей сюди поприходило. Ну, проважаємо зиму ж, настроєння, ну, м'як сказати, хороше настроєння. Такі традиції повторяти кожен рік, щоб вони не забувалися. Млинці ж їли сьогодні? Звісно, звісно, ми всю масляну пекли. Наприкінці свята гришинці оплесками зустріли знаменитого односельця Леона Білицького. Хлопець – чемпіон світу з гирьового спорту. Улюбленому занятю присвятив уже 8 років.